You see that man behind me? That's my dad. Where's my dad? Hi, say hello. What the hell are you doing? Who is it? It's Dazai. It's Chuya, Dazai, and Shedletsky. Tasty. Oh, there's poo. Buffalo poo. That's nice. Anyways. Так, тільки середнього пальця не показуй, будь ласка, бо я тебе знаю. Щітка для волосся. Не знаю, на що вона. Доброго ранку на тропічному острові. Зараз приблизно 4:45. І нам треба поспішати, бо ми рушаємо у подорож. Протягом цього дня ми оглянемо 3 аеропорти, змінимо 2 літаки. І що саме не банально, під вечір ми маємо повернутися у ту саму точку, з якої стартували. Тож, не переключайтесь і буде, ну якось воно вже буде. Бо так, щоб ніяк не було, так не буває. Що ми з собою беремо? Тільки 1 рюкзак на 2, там зарядки, щітка для волосся, не знаю, на що вона. Засоби гігієни. Ну і оскільки в нас 2 перельоти, то зміна спідньої білизни, бо таку воно буває по-всякому. Отож, це наш маленький будиночок. Зараз я вийду на двір, покажу вам, якщо ви щось побачите, бо світає в нас лише о 6:30. Ото, ще сонячні промені сплять, де світлі вогні вже горять. Хтось шариться районом. Це наш маленький болівар, сподіваюся, що він видужає нас 2. Я про себе у множині, тому поясню, що їду я не один, а із донькою. І їдемо ми у Бангкок. Для чого ми їдемо в Бангкок? Нам треба відвідати консульство, аби забрати виготовлені паспорти закордонні. Я б краще волів поїхати один і зекономив би купу грошей на цьому. Але ж, оскільки їй вже 13, то потрібна її присутність. Ну що ж, залишилося розбудити принцесу. І це теж буде задача не з легких. Ну що, згідно з законами драматургії, будемо додавати у кадр нових персонажів. Діабло. Діабло. Окей, на сьогодні так. Заявляю, що в процесі підняття з кроваті жоден батько не постраждав. Let's go. Нехай вас не вводить в оману наш вигляд, що ми у теплому, бо взагалі-то вночі на скутері буває трохи прохолодо, а у тайських літаках і тим більше дуже холодно буває, тому ми так вдягнені. Про всяк випадок. Ну що, рушаємо. Будемо збирати всіх собак зараз, якщо вони не сплять. Так, ну що, ми під'їжджаємо до зони вильоту аеропорта. Це стоянка мотобайків зліва.
Але ми залишимо наш мотобайк на іншій стоянці, яка у зоні прильоту. Щоб коли ми повернемось, то не довелося вертатися назад пішки. Я не знаю, чи можна тут фільмувати. Ми електронно зареєструвалися, але ж нам треба отримати посадкові талони. Ну що, ми знайшли єдиний автомат. Сподіваюсь, що в нас вдасться зареєструватися, щоб не стояти чергу. Це ми вводимо код. Так. Роздрукувати. Технологія. Заткнись, пожалуйста. Так, дякувати Богу. Нам вдалося. Йдемо на стоянку перепарковувати мотобайк. Ну, зараз ми рушаємо шорткатом у зону прильоту. Я не знаю, що буде на відео, бо знімаю не я, а Аліса. Але сподіваюсь, ви щось побачите дорогою. Ми проїжджаємо повз зону вильоту, де проводиться реєстрація. Ті люди, які зареєструвалися, от бачите, вони проходять цією дорогою, а ми, як самі розумні, їдемо мотобайком у іншу зону, у зону прильоту. Тобто, коли ми прилетимо назад, то ми вийдемо з зони прильоту і одразу попадемо на стоянку мотобайків. Не будемо вертатися сюди. Так, ну нам вдалося запаркуватися. Тут є пункт, де міняють гроші на монети. Зараз ми рушаємо. А what are we doing that? Так, тільки середнього пальця не показуй, будь ласка, бо я тебе знаю. І зараз ми рушаємо через аеропорт до чекіну, до перевірки ручної поклажі і все таке іншого. Де нас будуть трошки шманати, трошки розувати, трошки перевіряти на екстремізм та тероризм. Так, я поки що виключу камеру, бо я не впевнений, що тут можна знімати. Побачимося вже в аеропорту. Він у нас красивий, міжнародний, з відзнаками. Тож є що показати. А головне, там є їжа. Ми вже всередині аеропорту. Тільки щойно пройшли зону контролю ручної поклажі. Тут ми залипаємо трошки на рибках, які у ставку. До речі, до деяких блогерів звертаюся. Ось як виглядають лотоси, улюблені квітки Будди. Бо деякі бачать звичайні водяні лілії і кажуть, що то лотос. Ні, оце є лотос. Запам'ятайте. Так, ну от ми вже на території. Проходимо до нашого гейту. У нас гейт 1. Who's gate 2, Dad? Where is it? Do you know? I don't know, do I? I hope so. There, to your left. It's to your left. Так. Ну, ви бачите позаду, що відбувається. Це приміщення. Ну, приміщення це надто гучне слово, бо тут немає стін. Лише дах
який вкриває від дощу. І ось вже наш гід на табло світиться. Зараз я повернуся, покажу. На табло світиться наш рейс. Не знаю, чи буде чутно мені. Це наш красень літак. Цього разу маленький, але вже маємо те, що маємо. Тож будемо сідати. Okay, let's go. Хоча рейс Самуї Донмуанг дуже короткий, близько 1 години, компанія Bangkok Airways нас нагодувала. Це були сосиски і омлет та трохи овочей. Не дуже багато, але доволі смачно. До того ж, тато з'їв майже подвійну порцію, бо наша Галя балована. На жаль, відео з прильотом у аеропорт Донмуанг чомусь не зберіглося, тому наступним сюжетом вже буде поїздка на таксі до консульства. Так, як бачите, ми все ж таки вирішили поїхати на таксі. Мала так це хотіла, бо багато пересадок. А вона вже як той краб з того відео, пусти його на землю, хай він трошки походить. Вона вже не ходить. То в нас є десь приблизно година. Давай, хап. У нас є приблизно година, щоб дістатися з урахуванням усіх пробок. Це ми заїжджаємо на платну автостраду, 90 бат додатково. Ну, принаймні ми хоч виспимося у таксі. Ну, ми трохи спочинемо, а ви залишайтесь. Це ми проїжджаємо повз Байок Скай. Колись найвища будівля в Бангкоці. Здається, зараз вже ні. Дуже гарне місто. По-своєму. Дуже зелене, навіть зеленіше, ніж Київ. Ну, зважаючи на клімат, це не важко. Але ж справжній біч – це пробки та велика загазованість. Це тема для окремого дослідження. Якщо буде цікаво, то при нагоді, може, про це розповім. Ось ми нарешті дісталися нашої мети. Це комплекс All Seasons. Дехто з нас навіть виспався у таксі. Ні, тато тільки гроші платить. Ну, кому треба, той знає, що консульство України знаходиться тут, на 33-му поверсі. Ну, а хто не знав, той дізнався. Я буду виключати камеру, бо там, напевно,
не можна знімати. Треба отримати пропуск, показати документ, отримати пропуск, піднятися на 33-й поверх та отримати паспорт. Поки що програма така. Стався невеличкий фейл. Отримання паспортів з 2 до 4, з 2 до 4 години. Тож ми поки що поїдемо десь погуляємо. Мала заказала локацію. Яку? Where you wanna go? Central. Why? Because I'm 13 and I have free will. Not really. You put a timer. Ну окей, з проблемою reasoning треба ще попрацювати. Ну то таке. Ну то ми поїдемо до Central World поки що. Поснідаємо і повернемося сюди по другій, після другої. І так, з Суванапумі у нас о 7:30 приблизно, тож у нас ще є вдоволь часу. Позаду нас ондо ставок для ловлі рибів, але дуже дорога ловля, дуже дорога. Так, ми дісталися Централу. Поки що ми на 3-му поверсі, але планую піднятися на 7-й та сісти, трохи поїсти та підзарядити телефон, все таке інше. І почекати деякий час, коли можна буде повернутися за паспортами. What is this? On the fucking 6th floor. 6th floor. 7th floor. We're going here. Why? What is this? It's a bookstore with like anime stuff. Oh my gosh. Okay. We go into bookstore with anime stuff. It's Chuya, Dazai, and Shedletsky. No, lesbians in the other fandom. Okay, whatever. Why is it turning like that? It's like, why is it turning like that? Wait, this is looking pretty cool. I don't know where I am. That's what? No, I like holding it close. Let go. You see that man behind me? That's my dad. Where's my dad? Hi, say hello. I'm going to. I forgot the name. There's. Wait, there he is. Wait. Wait, no, Dad. Five. There's aliens. Say, Dad, come here. Yes. He's amazing. This is like having a toddler. I hate you, Dad. Wait, Dad. I don't. Wait, you fat fucker. My God. This is like dealing with a toddler. I cannot. Father. Look at great. Come here. So we're at that place. I don't like showing my face a lot, but so. Wait. I want to see if there's the Omori ones. Which one? The Omori. Wait. Wait. What? Wait. What? No. Gay comics. Wait. У нас тут інклюзивність. Wait, where is it? Hold on. Wait, give me. Just wait to do this. Let me be happy. You're getting me these, by the way. I want my queen. Why is it shaking like that? I didn't do anything. It's not shaking. No, because it keeps going like. Wait. He's right behind me, isn't he? Oh my God, Blue Lock. Holy crap. It's amazing. Oh yes, Haikyuu stuff. They moved the whole stuff. They moved it. What? Ну, перед вами було кілька хвилин
тінейджерського гумору. Сподіваюсь, хоч хтось щось зрозумів. What? What are you looking for? I'm looking for Bengal Stray Dogs. Bengal Stray Dogs comics. Okay. Yeah. Where is it? Up my butthole. I don't know where it is at. I don't own the store. Just, oh fuck. I hate when I have to walk in front of like people that are just like, oh my god, there's another one there. What the fuck? What the hell are you doing? Who is, I love who you. is it? It's downside. Oh wait, you Yeah. Так, схоже, ми тут затримуємося на кілька годин. Знайшли місце, де можна спокійно зарядити телефон. Тут спеціалізовані виходи для зарядки. Це на 6-му поверсі Central World біля бюро легалізації документів. До речі, воно багатьом може знадобитися, коли ми вже почали говорити про консульство України. Дуже часто буде потрібно, якщо ви відвідуєте консульство, зробити якийсь переклад легалізації тайських документів, наприклад. Ми робили ось тут, напроти мене, бюро легалізації. Це дуже поряд із консульством. На мототаксі зайняло 5-10 хвилин від Central World. Тож рекомендую це місце. Можна посидіти, легалізувати документи і так далі. Ми поки чекаємо, у нас ще є час. Зараз без 5 хвилин час дня. Нам треба бути після 2-ї години. Тож є час на зарядку. Дитина залипла. Ну що, інтрига триває, поки що паспорт ми не отримали, але сподіваюся, вже не може виникнути будь-яких перешкод на цьому. До речі, тільки що був свідком у консульстві такої сцени. Сім'я прийшла до консула, він, вона і дитина. Консул питає, що ви хотіли? Мы хотим оформить паспорта. Подає 3 закордонні паспорти у віконці. Він каже, у вас немає запису? Да, мы не записывались. Ну то запишіться. Нет, мы хотим без записи. Ну там слово за слово. Ну, як я зрозумів із контексту, це якісь старообрядці чи щось на кшталт того. Тобто вони проти цифровізації, і я коли це слухав, мені хотілося битися головою об двері, бо люди, ну що з вами? Ну ви носите 3 паспорти з цифровими чіпами. І, ну, або хрестика зніміть, або в труси вдягніть. Ну, і коли на це дивишся, то просто вражає тупість людей і толерантність працівників консульства іноді, бо я не надто конфліктна людина, але я просто матом посилав би таке. Напишіть, що б ви зробили на місці працівників консульства. І це ми випадково наткнулися. Тож я так розумію, що на день таких приходить ну доволі вистачає. І поки ми ще тут, на 6-му поверсі Central World, то я хочу розповісти про це місце, де ми зараз знаходимося, де заряджаємо телефони. І тут навколо розташовані всілякі дитячі
заклади, щось на кшталт наших кружків. Тобто тут музика, танці, тейквондо, математика, малювання, якась ліпнина тощо. Що хочу сказати, тут у Таїланді, у Бангкоці, у великих містах, це така концепція будувати такі дитячі куточки, дитячі центри розвитку. Вони є майже у кожному торгівельному центрі. Якщо ви турист, то навряд чи ви про це можете знати, а можливо вам буде це цікаво. Зараз, коли малій вже 13, то, звичайно, її цим не звабити. Але коли вона була трохи менше, то з задоволенням відвідувала такі місця. Тут можна натрапити на якісь промоції і безкоштовно розважитись. Ну, а взагалі-то, звичайно, такі заклади працюють на комерційній основі, тож за їх відвідування треба щось заплатити, залежно від цінової політики. Тож, як будете з дітьми у торгівельних центрах, заходьте, знаходьте такі місця, відвідуйте. Можливо, це буде вам цікаво. Ну що, фіксуємо третій аеропорт. Тут багато чого пропустили. Там не дуже багато, більше частину часу просто тупо простояли у пробці. Але є що розказати. Головне це про причини, чому ми вирішили в такому форматі здійснити подорож. Про результат ви вже знаєте. Ну от ми повернулися додому ще позавчора ввечері, але були вже зварені, тому не записували відео. А вчора весь день я думав, розмірковував про те, що я маю сказати наприкінці. I don't know what outside. So Тож я подумав, і ось що мені спало на думку. Ця подорож не з тих, яку обираєш для задоволення. Вона радше вимушений квест, ніж туристична пригода. it's disappointing. Ми їхали не за враженнями, сувенірами чи тайськими делікатесами. Ми їхали за паспортами, за 2 книжечками з тризубом, Oh, thank you. що Oh, shit. дають право залишатися там, де ти є, і нічого не змінювати. Бо сучасний світ, він як казка, Аліса в дзеркалі. I'm not Lisa. Якщо ти хочеш I'm so залишатися там, де ти є, Мать! ти маєш бігти щосили. А якщо хочеш дістатися якої мети, то треба бігти ще швидше. I'm gonna go back to sleep. Чому я зробив український паспорт для моєї доньки, яка та є Собачка, папа. Собачка. громадянкою Таїланду взагалі-то? Собачка. По-перше, я зробив би це у будь-якому разі, бо Боюсь, пап. це ще одна можливість для неї. А мій обов'язок як батька дати їй набагато більше таких можливостей. Освіта, житло, здоров'я – це зрозуміло, але і свобода руху, право на вибір країни, де вона може безперешкодно жити, працювати – це теж частина того пакета. Валера. Валера, Папа, гадкий. я боюсь. Подними меня, пожалуйста. Подними меня. It scares you more than you scare him.
Тож, навіть зараз, коли Україна не є членом ЄС, український паспорт відкриває багато дверей в Європі. І не те, щоб вона воліла у ці двері заходити, але я теж колись не планував жити на тропічному острові. Хоча, зізнаюсь, з дитинства мріяв про це. Тож ніколи не знаєш, коли той паспорт знадобиться, і краще мати, ніж шкодувати. Don't you feel so self-aware? По-друге, на початку був план їхати до Європи для оформлення мого паспорту в якомусь з ДП-документ, тому український паспорт їй би знадобився для того, щоб не оформлювати візу в тайський паспорт. I'm scared. Але, як не дивно, ситуація залагодилася, і мені вдалося зареєструватися як військовозобов'язаний і отримати той бажаний QR-код, який відкриває двері до українських до українських консульств за кордоном. Тож, чи була ця подорож приємною? Я не розглядаю її в таких категоріях. Вона була необхідною. You're talking about me. Відверто, я мріяв лише повернутися у свій дім на Самуї, своє ліжко, свою кімнату. Так, Бангкок – це чудове місце, яке ніколи не спить. І я б не був не проти там пожити певний час. Я знаю, що таке життя у великому місті, тому це б не стало для мене ані шоком, ані новим експірієнсом. Але я не хочу лишатися тут на 1-2 ночі і грати в лотерею, чи співпадають фото з сайту бронювання That's on my target list. з реальністю. You're mine. Ми не туристи, ми не приїхали сюди побачити справжній Таїланд. Ми живемо в ньому. Добре, Самуї – це радше Фаран Бабл, який лише частково перетинається із справжнім Таїландом. Але ж все одно я не той, хто шукає в Бангкоку, де поїсти смачний тем-ям і як при цьому не отруїтися. Мої думки, вони про інше, про те, як дати дітям найвищу освіту, де заробити на це гроші, чим британська система освіти відрізняється від тої, до якої ми звикли, як полагодити газонокосарку, яка постійно глохне. І тут вже раптом пригадуєш досвід дитинства, що щоб покататися на мопеді, то мало злити бензин з комбайну, треба ще, по-перше, втекти, а по-друге, додати олію до пального. А далі питання, що робити з покошеною травою, якщо її не можна палити. А якщо палити, то чи перекинеться багаття на сусідні будинки? І так далі. Це просто для прикладу, що одне питання наслідує інше. І таким чином виникає мозаїка, яка мало схожа на туристичний буклет. Ми тут на Самуї майже не купаємося у морі. Ми навіть не плаваємо у басейнах, бо холодно. А тому не будуємо басейни у будинках, бо навіщо? І ми не шукаємо вашої любові, бо ми маємо її вдосталь. Хоч вона й намагається це усіляко приховати. І цитата «I hate you, Dad», вона, гадаю, буде епітафією на моїй могилі. А у могилі лежить той фраєр, що любив купу. Ні, то монолог з іншої п'єси. Я ненавижу на тебе. Я просто хочу, щоб ви, бодай, спробували нас зрозуміти і прийняти. Ми не party killers, ми просто інші. Тож,
це відео не про So yeah, but гастрономічний гід saying that I'm black. по I'm Бангкоку not black. і You can't. не про транспортні пригоди. If so, if you say I'm black, Воно про баланс між вимушеною необхідністю та власною волею, про відповідальність перед близькими, про тишу після повернення. Бо справжній сенс подорожі часто відкривається у ту мить, коли He's really cool. I like him. знову ступаєш босими ногами на теплу підлогу свого дому. He's absolutely fire. I like. Що буде далі? I like. his Далі на мене style. чекає It's квест very thingy. подання на опікунську візу It just fits з really well. непередбачуваним It's результатом. really distorted and glitchy. Тож, якщо вас це You цікавить, know what I mean? напишіть. It's Я really спробую nice. тримати вас у I don't know why курсі. people hate it, but I know. Якщо вас цікавлять якісь інші Ow. аспекти нашого реального життя, хвилюють That подробиці, guy look at me like that. звертайтесь. Якщо я можу He's such a freak. бути корисним, то я You guys think so? обов'язково відповім. Аліса, Yeah. What? what shall we say in the end? Oh, why are you pointing it towards me? Do I have to say it? We have to say, like, Why you? share, That's all you get. Oh wait, subscribe. I'm off now. Careful. Goodbye. Dad, I was just in the middle of ranting about Noli and his like, I don't know, chase theme. Ну, а ми до 7-Eleven. А вам, папа, до Why is it like that? Oh, I already started it. Oh, anyways, oopsies. The reason why I'm recording myself is because I wanted to talk about Noli from Forsaken, and he's really cool. What are you doing? He's really cool. Stop touching me. Noli from Forsaken is really cool, and I just wanted to let you guys know that he's like really cool. I keep saying cool every single time, but I swear he's really cool. I really like his glitchy appearance. I almost forgot the word, but like he's just really cool in general. And his chase theme is actually so fire. It's like banger. Like I don't care if my eardrums like bleed because of like Noli's like chase theme. Oh, there's poo, buffalo poo. That's nice. Anyways, I don't care if my eardrums bleed because of Noli's chase theme. He is actually so fire, and you cannot say he's not. He's been recently released in the Forsaken game, and I love him. I love him so much. And the special LMS like theme with like, no, I'm looking kind of pretty sad about like how 007 and like Noli doesn't get like a special LMS thingy. And I'm looking pretty pissed off about that, but I mean, still. Okay, there's people now. I'm scared. Goodbye. And his skins are matching. His skins are matching with 007 and 7, and I'm really happy. Why is my dad? Say hi, Dad. He doesn't want to say hi because he's grumpy as fuck. Yeah? What you gonna eat? Huh? You gonna eat something or not? Yeah, I'm gonna eat my wife. What? I don't know. What do you... Dad, it looks so cold! Point it away from me. Thank you.